А хто знає розповідь Микити Матвійовича Коломійченка, ветерана колгоспу «Перемога», бригадира мінітенціонера, орденоносця, про те, який вид спорту він особисто вважає найкращим? Ну це назва така. Вона пасує до пісні, там пісня десь хвилин 8 йде. Так, про що в нас мова йде? Про престиж держави, що без спорту вимирає місто і село. От, послухайте, дзвонь про давнішні справи. Я усю вам розкажу правду, як було. Ще Петровича тоді не було онука. Це коли соціалізм розвивався вглиб, а під Яром за селом, де тепер Багнюка був ставок, і став колхоз в ньому розводить риб. Ну там люди, хто казав, голова дуріє. Він людина був прямо, хоч і не м'яка. Це у нього, бач, була із дитинства мрія. Все село не годувати рибою ставка. Поки риба підросте, пильнували строго, щоб ніякий браконьєр, знаєте ж у нас, це вже в нас такий народ, що вже не без того. Що ви кажете? Про спорт? Так оце ж якраз. Я й кажу, під Новий рік кличуть нас на свято. Голова дає наказ воду всю спускати, рибу тих переловить, і у кожну хату, скільки прийдеться, усім порівну роздати. Ну, громада до ставка. Узяли під воду, а вже лід на бережку, бо воно ж зима. Воду випустили геть, ходимо по льоду. Де та риба? Хоч убий, ні чорта нема. Аж малий Золотарьов, він ще був дитина, щось там пештав на ставку. Він і розказав, що Сашко Капустяків за якусь годину з оболонки діжки три риби натискав. Як почули новину, очманіли люди, щоб отак от ошукати ціле село. Що ви кажете? Про спорт? Хлопці, далі буду. Я ж розказую всю правду, як було. Всі негайно до Сашка. Той лежить у ліжку. Хворий, каже, через цей збори пропустив. Ми шукати, а в льоху з рибою три діжки. Він паскуда огірків зверху не трусив. Каб не міліціонер, Сагаян Микола. Вже б тому Капустяку нам би з ним хана. Хлопці, каже, не чіпать перше протокола. Треба ж зважити, скільки вкрав клятий сатана. Де взялися й терези? Ледь я не стетерів, ставив підписи свої, раз такі діла, що той нелюдь наловив 25 центнерів, 18 кілограмів зверху під діла. Тут уже Капустяку ми набили рожу, щоб таки на другий раз він падлюка знав. Що ви кажете? Про спорт? Я ж оце підбожу. Як ти думаєш? Про бокс? От і не вгадав. Ну то треба ж протокол вести до району. А воно ж під Новий рік, хто би це схотів. Та спасибі підрядник був таких на скльону. Він на свята повз район їхав до батьків. Голова йому за це виставив півлітру. Ще від себе Сагаян, пляшку первача. Він був хлопець не дурний, мав таки макітру. Та й по бабах був ходок армянин хоча. Далі кльоном на мопеди вперед, а ми ще десь із душно не могли вгамувати гнів. Хай же сплатить сучий син штрафу хоч пів тисячі. Це край по тих часах 200 трудоднів. От ви думаєте, спорт, випили медалі, та воно ж не з потолка, от у чому ж річ. Та ніякий не спідвись, слухайте вже далі. А куди нам поспішати, он, на дворі ніч. Ну за тиждень чи за два, раптом із району на трьох Волгах приїжджав нам совєтська власть. Сам товариш Пушкарьов, собственно персоною. Скільки, каже, не дзвоню, не працює зв'язку. Звісне діло, телефон він тому вже й дірка. А в конторі ж по святах нікого нема. А дежурна у нас, як ізвісно, Чмирка. Вона взимку і тепер трубки не зніма. Пушкарьов до голови, времені, мов, ні, тут, дескать, бистренько лаштуй хоч який пікнік, познайомтеся, оце з Держспорткомітету, спеціально в гості к вам чинний представник. Той з машини вилізав, руку всім потицькав, кожен думає собі, це чого припер. А у Києві тоді ще сидів Щербицький. А вже в області усі ті, що й тепер. Представник пузатий був і за віком древній. Та вони там всі такі, звісно, госкомспорт. Где той, каже, чемпіон з вашої деревні, що недавно встановив світовий рекорд? Голова оторопів, лупає очима. В нас хіба що у футбол бігають малі? Не второпає ніяк, що то за причина. Звідки взявся чемпіон в нашому селі? Аж спасибі, Пушкарьов таки вставив слово. Бо ніхто ж не доганяв, куди гість веде. Це про той чемпіонат з подльонного лова, що це ми провели, каже, мова йде. І сказавши, посміхнув, здивиться навколо, що це, думає, народ якось попритих.
то хіба не ваш земляк, згідно протокола, на змаганнях наловив риби більше всіх? Головаєв це почув, так і захолонув. Він уже по тих словах зразу все вгадав. Воно справді вийшло так, що Ростяпа Кльонов у районі документи не туди віддав. Потім Кльонов нам і сам підтвердив по суді, що менти та прокурор десь були п'яні. Він потикав з кабіною, там табличка «Судді». Чи не вам ось протокол? От він мені. А вже далі той суддя, видно, не провірив, що бумага ж не про те, не про спорт була. Він і пише «Капустяк, 25 центерів, 18 кілограм, зверху півкіла». А як стали роздавати лаври та дипломи, викликають «Капустяк!» А його ж нема! Бо ж насправді у цей час він у себе вдома. Після всіх ходить діло ліки приймати. Головне, що суддя каже, дуже жалко, що героя свого не видав народ. А тим більше такий видатний рибалка. Ну та був би результат, слава не уйдет. І вже про Капустяка пишуть всі газети. Сперша Київ та Москва, потім за кордон. І вже їде представник з Держспорткомітету. Отакий, мовляв, у вас славний чемпіон. Голова перелякався, дуранину поре. Нині, каже, Капустяк трохи не дає. Він, бач, травму получив на розмивці вчора. Тож, звиняй, він не прийде, з ліжка не встає. А що дійсно рекордсмен з подльотного лову, так пишаємось усі славним земляком. Предложення таке. Пройдемо столову, а вже потім і медаль вручимо і диплом. Представник на те пристав, Пушкарів так само. І хто з ними там були, чоловіка з п'ять. А в столові вже давно повна програма. І поїсти, що Богдан, і пляшки стоять. А вже далі, що було, пам'ять не вдержала, бо за кожні 5 хвилин новий тост. Ага! Як вручали ту медаль, гостей проводжали, це вже мало хто стояв на своїх ногах. Я до чого це веду? От хоч би й по спорту. Не посередня в тому річ, хто біля керма, а конкретно говоря. Ну, все к чорту. Краще, хлопці, за футбол в світі гри нема.